Отже, друзі, всім привіт! З вами Світлана, частина 2 огляд ринку криптовалют. Попередню частину я знімала перед цим відео, передивися собі. Там такі найкапіталізованіші криптовалюти я розглядаю і новини, які впливають на цей ринок. А в цьому відео я показую розгорнутий такий свій прогноз на досить капіталізовані криптовалюти. Куди ж, я думаю, плюс-мінус можуть вони рухатися. Якщо ти ще не підписався на мій канал, то, будь ласка, підпишись, постав лайк цьому відео наперед, якщо хочеш, дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Якщо не зареєструвався на біржі Binance або Bybit, то я під цим відео залишаю реферальні посилання, реєструйся і в кінці відео відео підказочки, як це зробити. А ми погнали дивитися, куди ж рухаються наші криптовалюти. Отже, Doge. Дивіться, це просто якийсь магія. Валюта рухається по тих лініях, які я їй малювала. Я казала, що, бачите, формується трикутник, що, можливо, ми зараз зробимо так, так. І воно так і робить, бачите. Ми дійшли донизу трикутник, правда, закололи. Тому що вчорашні новини, не вчорашні новини, а вчорашній пролив ринку, який пов'язаний з новинами за 10 число, він не дав собі себе довго чекати, та? І Doge так само не змогли втримати, закололи. Але поки що, бачите, от вже від цієї лінії підтримочки, від цієї лінії трендової, ми відбиваємося і дивимося, що ж буде далі. Але що мені не подобається в цій ситуації, це те, що локально ми вже почали шортовий тренд. Локально. Давайте дивимося. В принципі, якщо брати, аби ця корекція відбулася, та, тут там рахувати якісь там 1, 3, 4, 5. Якщо брати такий глобальніший тренд, то в принципі будемо рахувати, і так візуально виглядає, ось це лой, оце хай і ось це хай, тобто перехай. Ось цей лой і ось цей наразі лой, та? Такий великий. І взагалі, якщо дивитися по трендовій, то він більше пасує ось цей лой, ніж ось цей. Цього лоя ще не був перелой, та? Тут таке локальне щось відбувається. І трикутник. Тобто, наразі дивимося, придивляємося. Я Doge малюю не туди і не сюди. Як він з цього трикутника буде виходити? Чи так само буде зараз проторгується і буде вилітати вниз? Бо тому що цей закол він не рахується, він тут не закріпився під низом, він сильніше не пішов, а тільки заколов. То таке. І дивимося, як це буде. Чесно кажучи, я думаю, що зараз ця буря пройде і ми підемо на третій імпульс. Тому що дуже вже тут гарні об'єми Doge показує. І зробив тільки два таких серйозних імпульси. Може бути ще й третій імпульс. Переважно це так буває. Подивимося. Але наразі все рівно туди не сюди, тому що як буде розторговочка тут відбуватися, не можу сказати абсолютно. Ада. Ада, я казала, що є два варіанти розвитку подій. Або ми зараз вилітаємо наверх і продовжуємо рух вгору, або йдемо за підтвердженням і йдемо вниз. Дивіться, як Ада шикарно відпрацювала другий варіант. Просто пішла за підтвердженням. І пішла вони. Тому ці всі я забираю. Малюночки Еліота, які зовсім не спрацювали в цій ситуації. Подивимося ще. Може це починається вже 1, 2, 3, 4, 5. Бо тут було 1, 2, 3, 4, 5. Важко щось сказати. Але сам факт того, що пішла за підтвердженням і пішла вниз, можна було гарний шортик десь ось тут починати брати, коли вона зробила перелой. Так що, друзі, і досить гарний вибув шорт. Дивіться, що ми зробили. Зняли і цю ліквідність. Ми всю цю ліквідність позабирали, так? В принципі, тут рівень сильний, бо тут хай, тут лой. І ми його закололи зараз, цей рівень. Ми по Аді навіть попали фактично в зону перепроданості, так? Пересай. Тобто я бачу, що ми зробили закол цієї зони. Тобто звідси можна би було починати гарно рости. Давайте ще почекаємо, як новинки наші, як це все вляжеться. Але, чесно кажучи, вже від цього рівня, я думаю, ми би вже мали рости. Тим більше тут є імбаланс, який треба проторгувати, та? Який ми вилітали. Можливо, ще трошечки і підспустять, та? На інерції, що так сильно росло, що так сильно падало. Отут от є рівень, з якого ми вилітали так само сильно. І кажуть, згідно правил цього теханалізу, чим стрімкіше ти вилітаєш з рівня, тим є більше шансів того, що ти до нього повернешся. Та? Тут був такий рівень, фактично. Навіть його можна нижче трошечки підопустити, бо ось тут два доторкання. І тут ми товклися по ньому, з нього вилітали. Тому можемо дійти і до цього рівня. Це абсолютно спокійно. Але все рівно далі, я думаю, що
якщо навіть проб'ють до цього рівня, будемо літати. Ну, мало є шансів, що вони до цього рівня зможуть пролити аду. Залежати буде ще від ринку. Більше мені ада виглядає лонгово, чесно кажучи. Оцей імбаланс забирати, проторговувати, я навіть лишу аду в лонг. А вакс проколов цю лінію свою, бачите, і одну, і другу трендові лінії проколов. Зараз біля другої трендової він затримався і хоче від неї відштовхнутися. Але чи зможе? Невідомо, тому що тут ще є ліквідність, дивіться. Рівень такий потужний, зараз я його відзначу. Ось, бачите, скільки доторкань, як ми його закололи і від нього відштовхувалися. Тобто є ймовірність, що сюди зможемо навіть піти. Ну, давайте ще Фібоначчі натягнемо. Тут 0,5 забрали. Навіть якщо від початку натягнути до цього піку, то навіть тут 0,5 ми забрали. Не повинно би було вже падати авакс, чесно кажучи. Але дивимося, як буде далі рухатись ринок. Передбачати зараз лонги на якісь такі нечіткі якісь. Я б не стала. Дивіться, просто-напросто знаємо собі, що якщо не будуть тягнути на низ, а зможуть тут затримати, то цей імбаланс ми будемо забирати. Так? Цей імбаланс треба проторгувати. Тому його буде тягнути сюди наверх, просто забрати цей імбаланс от до $45, ще б могло його витягнути. Тому дивимося за аваксом, як він буде себе почувати. А якщо ні, то звичайно будуть пробивати, протягувати далі на низ. Тому що така інерція, такий рух, якщо там шортець взявся, то він захоче заробити, то йому для того мало. Дивимося. Шиба. Шиба трикутник пробила на низ, почали утворювати ми вже вимпел, клин. А в зв'язку з цим клином, і з тим, що ми фактично по Фібоначчі 0,5 вже забрали, і навіть 0,61, і навіть йдемо вже до 0,78, то я би думала, хочеться мені вірити в те, що цей пролив вже ненадовго, що це вже все. Забрали і далі будемо рухатись вверх. Тому в зв'язку з цим клином я шибі прогнозую лон. Тон. Тон фактично показав потенціал, куди він може зараз на корекцію піти. Я так це сприймаю. Може, хтось бачить забір ліквідності в цій ситуації. Так, це забір ліквідності, без питань. Але це не означає, що ми далі будемо рухатися вгору. Це означає, що медведі показали, куди ми будемо рухатися. Куди є потенціал падати. Дивіться, яка тут, який тут рівень. Ми до нього трошечки не дійшли. Ось, тут є ліквідності багато ще. Цю ми вже забрали, але в зв'язку з тим, що ринок зараз себе почуває не в найкращій формі, він знаходиться. Тому, я думаю, тон буде падати. Но, якщо взяти, що перелоя не було, тому прогнозувати йому шорти я б не стала ще так само. Тут дивимося. Це фактично такий собі. Дивимося. Я наразі лишаю туди не сюди. Но більша ймовірність є походу зараз на низ до цього рівня. Пам'ятаємо, так? Дот. Ось. Дот. Забрав ліквідність. Багато їх тут було, я так бачу, судячи з того, як він злетів. І ще не всю ми забрали. Тут зараз я намалюю такий рівень. Треба жовтеньке відмітити, бо не видно тих ліній. Ось тут є рівень досить серйозний. Щоби цю всю ліквідність, яка тут була, оцим воскізом вони мало що забрали. Щоби її забрати, то треба їм заколоти навіть ще і цей рівень, я думаю. 5,77. Тому дот локально рухаємося вниз. Але то вже п'ята хвилька по Еліотата. Перелою не було, перелою та не дотягнули сюди. Та і врахувати, що глобальний в нас рух лонговий, тому ловити шорти я б не стала. Просто вважати треба, що можуть ще брити нижче трошки. То вже недалеко, але можуть ще сюди добрити, можуть, легесенько. Тому обережно, так само лишайте не сюди. Але пам'ятаємо, що можуть і добрити, а оцей імбаланс ми будемо проторговувати. До нього ми будемо повертатись. Тому чи перше стягнуть вниз, а потім будемо наверх йти за імбалансом, чи будемо спочатку проторговувати, а тоді ще стягнуть вниз, тут дуже важко. Тут два варіанти, як на мене. Побачимо. Лінк. Лінк я минулого разу шорти прогнозувала. Чого? Того, що тут ми почали вже шортовий рух, і дуже багато вже ліквідності назбиралося. То було і так зрозуміло, що захочуть її забрати. І в зв'язку з тим, що ми вийшли з трендової і пішли за підтвердженням, так? Тобто, це чітко показувало те, що ми далі будемо падати. Ось. Поки що, цю ліквідність ми забрали за ось цим лоєм, а за цим ще не забрали. Тут можна малювати таку собі зону, до якої його може ще підтягувати, а може вже і не підтягувати. Не хочеться вірити, що аж вниз сюди будемо ми спускатися.
бо ми дуже стрімко з цієї зони вилітали, але є така ймовірність, є, що сквізанути ще можуть. Якщо сильний рух зараз розженуть шортовий, якщо біткоін здасться, не витримає тої навали, а ще розженуть зараз якісь новини, то лінк може злетіти аж сюди, бо дуже стрімко він вже звідси вилітав. Але поки ще не було, дивіться, поки ще не було перелою ось цього лоя. І глобальний такий рух в нас є фактично ще поки що лонговий. То дивимося, наблюдаємо. Я лінк лишаю не туди і не сюди так само. Зараз ще гірша ситуація, ніж попередній раз. Взагалі важко щось передбачити. Нічого ти з тим не зробиш. Ринок так себе показує. TRX. TRX ще буде, мені здається, падати. Чого? Того, що оця вся ліквідність ще така буде для нього досить привабливою зоною. І тут, якраз в цій точці, ми ще можемо дійти до трендової. Ось. Тому TRX мені більше виглядає шортово. Можливо, не в найближчий час. А зараз, в найближчий час, можемо зараз, якщо ринок гарно себе покаже, то ми можемо ще вилетіти сюди, в цю зону. Тут так само є фактично імбаланс, якщо дивитися на більший таймфрейм, і оцей імбаланс ми можемо забирати. Але, якщо вже така інерція і такий рух серйозний взявся, то тут вже недалеко до цієї зони, вона буде приваблювати. Тому мені здається, на мою таку суб'єктивну думку, що швидше за все ми підемо вниз. Побачимо. Тут обережно. Матік. Чому минулого разу матік мені видавався лонгово? Тому що, ось дивіться, 7 числа ми просто не дійшли до цієї лінії підтримки, до цієї трендової. Не дійшли. І я, логічно було мені передбачити, що ми підемо вгору. І ми так і в принципі браво поскакали вгору після того, ще виросли. Ось, але знаємо ми ту саму, звісно, ситуацію. Вже бачите, навіть по матіку було видно, що вже 9 числа люди знали. Тобто вже інсайдерські інформації ходили. І ми злетіли сюди, відштовхнулися від трендової, зверніть увагу, ось в тій точці. Ще проторговувалися, ще 11-го. І, звичайно, вчора вже все полилося, ринок не витримав, і ми ливанулися. Тут вже можна було починати розглядати шорти, починати. Так, бо тому що, знаючи ту ситуацію, що якщо ми так впритул приходимо до трендової, підходимо, то дуже великі шанси є нам її заколоти. І відповідно, якщо такі новини, а тим більше ми знали, що у нас такі новини, то шорти було самим логічним для торгівлі. Дивіться, що ми зробили? Ми ще не взяли оцей лой. Ми до нього дійшли майже, але ми його не закололи, не доторкнулись, не відбились нічого. Ось. В принципі, ті люди, які тут набирали, цю ліквідність ми вже, то видно по тому, як пішов вниз ціна, цю ліквідність ми позабирали. А чи зможуть продавити шортисти сюди, чи не зможуть? Тут вже мало що лишилося, важко сказати. Навіть якщо й зможуть і трошечки ще заберуть цієї ліквідності, то все рівно. Далі матік буде відростати, тільки відростати. Оцей імбаланс буде продавати. Тому я йому залишаю лонг в зв'язку з цією ситуацією, що фактично ми вже все, що могли, позабирали. Ось. Ще можемо трошечки забрати ось цієї ліквідності, а далі вже що? Далі його рух, принаймні на найближчі там дні, на найближчі проторговки, буде догори. Бо ми вже фактично, внизу. І що ж, юні подивимося. Юні ми вже дивилися, але так глобальніше розберемо, що може чекати юні далі. Ось, по-перше, юні вилітав дуже стрімко, відповідно дуже стрімко і спустився. Якщо не зважати на новини і на це все решту, а просто дивитися з точки зору сухого теханалізу. Так? Отже, ми піднімались дуже стрімко ми опускались. Зараз ми закололи свою трендову, так, яка формувалася, лінія підтримочки така в собі формувалася, ми її закололи. Не змогли взяти, ось тут, дивіться, якщо подивитися, отут є така ще лінія, ось вона. Отут, бачите, ми до неї доторкнулися, ми її, вискакували з неї, ми товклися по ній, тобто із неї вилітали. Тобто вона є, служила лінією підтримочки, тут лінією спротиву вона служила. Ось, тут так само, дивіться, вона така, ця лінія дуже є значима, бо тому що тут так само, ми товклися по ній дуже довго, тут вона була спротивом, тут підтримочкою, навпаки, тобто, До неї зараз, в зв'язку з такою сильною інерцією вниз, ми можемо долітати ще найближчий час. Але вже від неї або заколем її, або від неї відштовхнемося і вже підемо торгуватися наверх. Отак мені здається. Тому що потім вони вже не зможуть сюди в цю зону ціну, якщо зараз ми почнемо звідси вискакувати.
А їм дуже хочеться, маркетмейкеру дуже хочеться ту ліквідність позабирати, розумієте? Дуже захочеться. І я думаю, що вони це зроблять. Тому найближчі дні Юні мені ще виглядає шортово в зв'язку з цією ситуацією. Але далі, звичайно, що я буду після того, вже як вони ту ліквідність заберуть, тільки лонги. І то причому досить такі потужні будуть лонги. ICP. О, ICP, бачите, малює таку собі формацію, такий трикутник, який розширяється. Ось, і він дійшов до цієї лінії, від неї зараз відштовхнувся. Тобто не пробив, не проколов, але не треба забувати, що всюди ось тут, біля кожного лоя, утворюється ліквідність, яку той наш славнозвісний злощасний маркетмейкер буде хотіти забрати. Ну, поки що перелоя ще не було, тому шортовий рух прогнозувати ICP не буду, але пам'ятаємо і маємо на увазі, що це буде як тряпка для бика. Вона буде тягнути, якщо ми вже сюди спустилися, і новесний фон дозволяє так сильно шрутити, то я думаю, що ще ось цей рух можемо ми взяти. Куди? До цієї лінії навіть, зараз я її покажу, ось тут вона, ми б могли долітати. Могли би долітати, може навіть ось тут є хай, може сюди, а може і нижче. Тут є імбаланс, фактично, якщо дивитися на більші таймфрейми. Ось, то я би, скорше всього, я би думала, що буде сюди, десь в ту зону, до 7 доларів. Подивимося, тут є досить гарна картина, досить цікава картина для шортів. Але поки не було перелоя, шорти ще рано прогнозувати. Чекаємо і дивимося на то, як буде тут проторговочки відбуватися. Bitcoin Cash злетів, але не сильно. Ну, відносно сильно, але перелоя не було. Перелой тільки ось цей був, так? Тобто це перший перелой, ще не було ні до хаю, не було підтвердження, не було того фліпу. Чекаємо, дивимося. Ось ця зона в нас така є, бачите? Я ще думала, що він ще звідси сюди дійде, але він зробив ось таку рокіровочку і сюди дійшов все ж таки до цієї зони, бачите, від неї відштовхнувся. Він заколов цю зону і відштовхнувся. Тобто ця зона, бачите, досить сильна і відпрацювала себе. Далі. Навіть не хочу поганого прогнозувати, бо рух його лонговий тільки почався. Я сподіваюся, що все буде добре, що зможуть викрутитися з цієї ситуації тяжкої, і ми підемо далі вгору, але розуміємо так, що тут ще зони є досить привабливо для маркетмейкера. Тут є ті, що брали ось тут, розторговочки були на лонг, тут ще лонгісти якісь билися. Тобто ще є куди за ліквідністю спускатися. Тому я наразі Bitcoin Cash чиню туди сюди і чекаємо в ситуації підтвердження або походу далі наверх. Поки що в нас, в принципі, не було ще лонгової повністю тенденції. Тут так само в нас було, бачите, розторговка. Правда, не було перелою, був не до лой. А тут вже відбувся перелой ось цього лоя, але не було ще не до хаю. Тому чекаємо, дивимося, як воно буде далі. Якщо буде не до хаю, то ясно, що вже з першого не до хаю можна було шорти розглядати. Так, Litecoin. Litecoin далі в нас рухається в нашому зростаючому каналі, який вже дуже довго в нас формується. Ось. Так само, перелою не було, але рух солідний, такий потужний вниз. Об'єми гарні, можна сказати, корекція. А чи буде вона така глибока, що ми аж спустимося на дно каналу, тут важко щось сказати. Чи ми будемо зараз тут продовжувати. Я лишаю так само туди, не сюди. Не бачу я картини ясної по Litecoin. Бачу єдине, що наразі в нас рух лонговий, бо тому що не було перелою, не було. Але ось ці вже такі серйозні проторговки, це свідчить про зацікавленого шортиста, тому тут обережно, обережно. IMX, ну трикутник ми пробили вниз, можна було гарно злапати тут. На пробитті. Ось. До цієї лінії ми ще не дійшли. Я думаю, дійдемо, тому що тут досить багато ліквідності набралося. В мене він глобально, ну так, на скидку, шортово виглядає. Але в найближчі дні, я не знаю, може ще будемо забирати імбаланс і тоді аж підемо. Тут, знаєте, зразу шортів я б не відкривала. Тут треба дивитися по настрою ринку. Але думаю, що все ж таки сюди, в цю зону, його буде тягнути. Буде тягнути його. Тому що, ну, розуміємо, та? Яка тут назбиралася ліквідність і що ця зона досить сильна є. Філ. О, дивіться, минулого разу по філ я малювала голову і плечі. І як вони класно відпрацювали. Ще й навіть так само відпрацювали, як я думала попереднього разу, що ми зробимо ще отаке собі не до плече. Четверте, так?
Ось так воно і відбулося. Надурили, показали, от зараз ми будемо рухатися вгору. Але оцю фігуру ти не обдуриш. Це голова і плечі, дружок, як то кажеться. І дивіться, давайте поміряємо, якщо дивитися по теханалізу, давайте поміряємо, як вона відпрацювала. Ну, вона ще не відпрацювала. Але ми знаємо, що не раз хватає дві треті забрати і окей. Можливо, це вже і все. Але, можливо, і не все. Так як по попередній, по IMX, є дуже-дуже тут такий гарний пул ліквідності назбираний. Давайте я його відмічу таким собі просто, щоб розуміти, де він є тут. Ось він тут, от такий жирний пул ліквідності. І його ми можемо фактично пробувати зняти. Тут є та зона в нас така серйозна, червоним я відмічала вже давним-давно. Тому все можливо, тут обережно з цією валюткою. Якщо так на скидочку, дивитися, може зараз будуть проторговочки, а тоді вниз, але думаю, що сюди би ми могли дійти. Так виглядає. Атом, так само. Голова і плечі, відпрацювало. Ось тут я можу навіть ще одну лінію намалювати. Тут вже тих ліній дуже багато. Просто ще вона аж проситься, ось вона тут така, оця жовтенька. Ми її закололи, скільки доторкань до неї було, так? Ми її закололи і пішли. Але дивіться, знову рухаємося вже до неї. Ну то таке, тут не факт, що ми зараз будемо чітко її пробивати. Можливо, ми ще тут будемо той баланс забирати найближчі дні. А можливо, відразу спустимося. Я лишаю атом, лишаю його в шорт. Можу лишити не туди, не сюди, але я розумію, що навіть якщо тут буде проторговки, то я думаю, що будуть забирати. А думаю, скорше всього, що по інерції буде тягнути спочатку забрати ліквідність, а тоді вже собі спокійно рухатись, забирати всі імбаланси і рухатись нормально собі вгору, як всі нормальні криптовалюти. Тому я лишаю атом в шорт по тій простій причині. Неар. Неар, ми прямий трикутник шикарно відпрацював, але ще не до кінця. Дивіться, як ми рахуємо прямий трикутник, як ми його натягуємо. Ось. Я, бачите, я його стараюся не так вже кінець стрілочки, а трошечки дати зазор, щоб сюди, але можливо навіть аж сюди в цю червону зону. Чого? Того, що тут ще є ліквідність, і її тут досить багато. Ось той пол ліквідності, зараз я його намалюю, який є незабраний і який буде тягнути аж навіть ось сюди. Ну побачимо, хоча би ось цей. То таке, наскільки зможуть протягнути. Неар. Ну, але неар, бачите, в мене і був шортовий у зв'язку з прямим трикутником, який себе прекрасно, навіть не знаючи новин, не знаючи нічого, теханаліз сам підказує, що робити. Але слухайте, дивіться, що я ще тут помітила. Тут у нас імбаланс утворився, ми до нього не дійшли. Навіть до половини, до 0,5 по фібо не дійшли. Тобто, тут у нас так само ще є рівень такий, з якого ми вилітали. Можемо і від нього відштовхуватися, так? Тут обережно. Тут він глобально в мене шортовий, але він ще тут може рухатися, він ще може тут проторговуватися. Так що тут зараз у нас така зона невизначеності. Тут не факт, що все зразу полетить вниз. Тут треба дивитися. Ethereum Classic. О, Ethereum Classic почав локальну шортову тенденцію. Чого? Того, що зробив не до хай і перелой. Ось, він забрав цей лой, оновив цей лой. Тому Ethereum Classic я так само лишаю в шорт. Можливо, зараз заберемо ми цей імбаланс, а можливо, відразу підемо. Ось, і що? Ліквідність наша ось тут. Так само можна її малювати, де вона тут зібралася. Можемо пробувати її в подальшому забирати. А можливо, зараз щось буде таке приємне, гарне, і підемо до гори, хто його знає. Ну, я думаю, що все ж таки, поки така ситуація, то маркетмейкер буде нею користуватися і захоче собі побільше побрити людей, які тримають стопи. Так що побачимо. КАС. О, дивіться, КАС гарно з трикутника вийшов після нашого останнього огляду вверх. Але не змогли, бо знали, бо ці ж маркетмейкери, вони ж все знають, вони мають володіють інсайдерською інформацією. Ми не знаємо, а вони знають. Отже, трошечки росли, але от вже з цього місця ясно, що вчора ми злетіли. Злетіли і зараз нас закол відбувається вниз трикутника. А тут, дивіться, що в нас зібралось. Яка зона така жирнюча буде його тягнути сюди. Тому КАС мені більше виглядає шортово все ж таки. Ну поки не було перелою і він ще в трикутнику, то я ще нічого не беруся. Але кажу, маємо на увазі, що тут є куди йому і що забирати. Дивимося, наблюдаємо. Це ще фактично до нього лінія підтримки. Поки він її не пробив, за підтвердженням не пішов, він може від неї і відштовхуватися далі. Так?
Тому дивимося. STX вилетів з каналу нашого зростаючого, дійшов до лінії трендової, та від неї фактично відштовхнувся від тої лінії. Так само важко мені зараз щось сказати. Дивимося по лоях. 2.18.10, 2.20. Значить, був недолой. Значить, бики сильні. Показують, що не дають шортистам сильно розгулятися. Тут STX я лишаю не туди, не сюди. Тому що недолой, оцього лоя був недолой. Але локально ми шортово. Тому що відбувся недохай, відбувся перелой усього лоя. Тому локально ми вже в шортовій тенденції. Тому STX наразі я лишаю не туди, не сюди. Невідомо. Затримали. Тобто є сила бика, є сила. Не дійшли ми навіть до цієї лінії. Подивимося. Поки що не туди, не сюди. Вет. В принципі, то, що він цей сквіз зробив, це одне, а то, що він навіть не змогли вони ось цю лінію пробити. І то, що ми бачите, фактично ми в клині, ми з клина вискакували. Вет мені наразі далі лонговий, я його лишаю в лон. Поки що нічого не змінилося, не було перелою. По RSI ми рухаємося посередині, немає якогось чіткого. Перелоя не було. От буде перелой, тоді будемо розглядати шорти. Наразі, поки що, вгору. Вет я лишаю в лон. Хедера вискочили ми з трикутника вниз, ось, повністю весь той імбаланс вже забрали. Хедера, доки ми його будемо, доки опускати будуть хедеру, важко сказати. Тут є, звичайно, куди його опускати, але я надіюся, що не буде такого аж сильного проливу по хедері. Я лишаю наразі не туди і не сюди. Навіть більше мені він лунгово виглядає, тому що тут ми вже в зоні перепроданості, тут ми вже... Ліквідність забрали досить потужно оцю. Цю ліквідність ми забирали по ходу діла. Тут ще є трошечки ліквідності там, чи трошечки, чи не трошечки. Але чи люди ці, які ось тут аж сюди стоп заводили, я сумніваюся. Я думаю, що хедера більше мені вже виглядає тепер на найближчі дні лунгово. Щоб забирати, ми зараз тут відштовхуємося, щоб забирати ось цей імбаланс. Тому я хедеру лишаю в лон. Оп, бачите, я думала, від цієї лінії відштовхнулися. І все. І далі вона нам лінією підтримочки буде служити і підемо вгору. Ні, не сталося так, як гадалося. Стала вона нам спокусою і ми її пробили. Дійшли до ось цієї лінії, яку ми сильно з неї вилітали, та, з цієї зони. Ще ось тут така зона фактично є, до якої ми ще не дійшли. Тут ще у нас так само. Ліквідність, можливо, будуть забирати, можливо, ні. Я наразі лишаю туди не сюди. Чому? Тому що вже фактично ліквідність забрана. Можна би було відростати, вже починати. Поки що наявних признаків відростання нема, але чекаємо. АПТ, дивіться, він дійшов аж до цієї лінії підтримки і її заколов. Він забрав досить багато ліквідності, я вам скажу. Досить багато. Це я заберу, щоб не путатися. Ось тут от. Він забрав досить багато ліквідності. Ще би ми міг і забрати, чи зможуть йому вже дати продавити аж так сильно, я сумніваюся. Я думаю, що вже зараз, від цього моменту, АПТ міг би вже і рости починати. Але не скажу, тому що маркетмейкер є підступний, і що він зробить, важко сказати. Наразі чекаємо, не туди і не сюди. Локально ми в шортовому тренді, глобально ще поки що фактично не знаю, де тут можна лось знайти. Якщо це хай, та? Давайте так будемо відмічати. Треба же щось нам відмітити. Якщо ось це хай, то ось це в нас лой, бо він сама нижча точка, то значить фактично перелою ще не було. Слідуючий хай ось цей, то тут дивимося. Поки що глобально ми в лонговій структурі. Дивимося. АПТ наразі не туди і не сюди. Так, ANG злетіли. Ще би могли ми сюди і дійти, в принципі, до цієї лінії. Бачите, все, що так стрімко вилітає, воно все потім забирається. Може, ми так і зробимо, як і вилітали. Дійдемо сюди, до цієї червоної точки, тут проторгуємося, потім ще раз летимо, хто його знає. Але вони переважно люблять це забирати. Не завжди, ні, в залежності від валюти, в залежності від ком'юніті, від того, скільки інвесторів. Але дуже часто ці всі виліти, вони потім компенсовуються. Тому наразі ANG, він ще до цієї червоної зони не дійшов. Він мені, ще він фактично цей імбаланс не проторгував, він мені залишається шортовим. Може зараз ми ще дійдемо до цієї зони, від неї відштовхнемося, і тоді ще, я думаю, оцей закол будемо забирати і цей імбаланс. XLM, трикутник. Трикутник вискочив на низ, можна було класний шорт зловити. Ось, дуже багато ліквідності. Він всю ту ліквідність забрав, все. Фактично, в нього вже тут відштовхнувся від цієї зони, навіть її трішечки заколов, прощупав, та? Що там є. Тут вже нічого і не було, я так зрозуміла. Тому що міг би пролетіти ще нижче, але не пролетів, затримали. Тому
наразі XLM, в зв'язку з цією ситуацією, я розумію, що він ще буде вертатися, що він ще цей імбаланс буде забрати. Я йому лишаю так само, не сюди, тому що він посередині зараз знаходиться. Невідомо, що буде. Чи ще будуть по інерції тягнути вниз, чи будуть вверх. Але ми розуміємо, що ліквідність, він вже саму основну, ту, яка цікавила маркетмейкера, він забрав. Тому більше, в нього більше йде шансів вже на відростання. LDO. Ось, LDO. Чому в шорт було? Бо він рухався, по-перше, в спадному каналі, по-других. Він пішов, бачите, він заколов свою, порухався, проколював декілька разів свою трендову, ось, і пішов за підтвердженням ще потім. Ну тут вже точно, бачите, шорти люди могли лапати собі. Цю ліквідність ми забрали з цього лойчика, сюди ми ще не дійшли. Але це вже фактично в нас, бачите, тут по ліквідності такий жорсткий збрався. Можуть ще й протягнути, захочуть принаймні. Чи зможуть, чи ні, важко сказати. Ну ось цю зону вони захочуть ще прощупати, захочуть цю жовтеньку зону. Цілі внизу ось ці, та? Цілі вверху, не знаю які, важко мені сказати. Тому що вверху це просто відростати собі і далі. Але наразі в нас, локально та і вже глобально починається зміна характеру, та? Бо тому що в нас перелой глобальний. Тому дивимося, наблюдаємо. Після цього перелою, тут дивимося. Наразі LDO мені шортово виглядає. Тія так само шортово виглядав і, бачите, всі ці зони, які я малювала, від них він відштовхувався, проторговувався, відштовхувався, пробивав. Тут так само зараз є зона, де він може так само проторговуватися якийсь час. Ось слідуюча його зона, ось тут можна малювати йому. А він вже до неї фактично хотів дойти, та? Щось йому трішечки не дало дійти до цієї зони. Знаєте, я ще бачу ось тут імбаланс непроторгований, і тут є ще пол ліквідності. Чи зможуть аж так сильно протягнути? Тут вже тепер мені важко сказати. Тут було зрозуміло, що чим стрімкіше валюта, молода особливо, набирає, тим потім вона буде падати. Давайте ж подивимося по Фібоначчі, що в нас відбувається по корекції. Дивіться, вже майже до 0, між 61 і 78 дуже часто вже починають з цієї зони відростати валютки. Дуже часто. Ось, тому, в принципі, я би вже їй шорт не прогнозувала. Я її наразі лишу туди не сюди. Давайте будемо дивитися, як вона себе буде почувати. Я думаю, вже десь в районі усієї зони ми б вже мали би починати відростати, по ідеї. Ось. Але подивимося на ринок, тому що молода валюта, якщо ринок спадний, вона може навіть злетіти досить низько, тому дивимося, обережно. XMR, бачите, він, я йому казала лонг, і фактично він ще ріс. От від 7-го числа він ще трошечки навіть і відріс. І було б логічно, якщо б він пробив зараз ось цю свою похилу і пішов би наверх. Але ні, він заколов її. Звичайно, що так як вчора ринок лився, то йому не дали це зробити. Але він і не сильно впав, що мене радує. Дивимося далі, як він себе буде почувати. Він товчеться поки що по цій зоні. Ось, і робить недолої. Тобто, такий утворює собі міні-трикутничок, так? Недухає і недолої. Ось, дивимося, як він з того трикутника буде влітати. Я йому лишаю не туди і не сюди. В зв'язку з трикутником. Я завжди, коли трикутник, тут нема що вангувати. Хіба що прямий трикутник, а так? Не туди і не сюди. Арбітрум, бачите, мав великий трикутник з заколом. До речі, знаєте, що мені нагадує ця ситуація з арбітрумом? Біткоін зараз як виглядає. Біткоін так само зараз виглядає. Дивіться, вони спочатку так рухали вверх. Давайте подивимося на біткоін. Чисто. От чисто так само зараз виглядає біткоін. Якщо так буде, і ті самі маркетмейкери, що сиділи на арбітрумі, зараз роблять таке з бітком, то дивіться, що чекає бляха-муха наш біток. Не хотілося б в це вірити, але не здала ситуація, не здала. Чому я ті трикутники не забираю? Щоб дивитися, як воно було історично, як дурили і як потім проливали, так? Тому дивимося, як буде далі. Тут що я можу сказати? Дивіться, скільки вже ліквідності забрав арбітрум. Ще тут є ліквідність, ще можуть трошечки його десь сюди, в цю зону протягнути. Трошечки. А може вже і ні. Може вже ось ця зона, в яку він відбився, воно тут багато доторкань мало. Може ця зона буде як зоною підтримочки для нього. Трошечки ось так. Якось. Можливо. Можливо, буде підтримочкою, і ми зараз будемо ходити. Я наразі арбітром лишаю не туди і не сюди, в зв'язку з цією ситуацією. Я думаю, що вже більше падати ми не будемо. Досить гарно ми вже спустилися, ліквідність позабирали, пора би вже починати відростати. Ще нічого такого не формується, я от хотіла якусь фігуру би натягнути на арбітром. Ще не бачу я нічого такого чіткого, не можна ще нічого сказати.
Клин, не клин. Може і клин, просто ну, треба дочекатися, коли вони вже тут розторгуються і підуть наверх. Суї. О, Суї заколола свою трендову лінію підтримки. Бачите, не просто я так малюю, щоб розуміти, куди валютка буде рухатися, де її затримочка може бути. Ось тут затримочка відбулася. Що далі буде по Суї, важко сказати. Вверх за цим імбалансом ми ще будемо повертатися, але чи ця лінія нас зможе затримати і буде нам гарною підтримкою? Скоріше всього, що так, що ми зараз повернемося назад. Ось, і підемо відростати. Але наразі я Суї лишаю не туди, не сюди, поки ще нічого чітко не сформував. МКР. Той гарно і виглядав шортово, і фактично ми злетіли швидко і красиво. Ось тут в нас є така зона та ліквідності, ми її зібрали. Всю ту ліквідність ми зібрали. До цієї жовтої зони ми ще не дійшли. Я думаю, що мали би дійти. Повинні, по ідеї, би дійти. Тому в зв'язку з цим я МКРу ще не забираю цей шорт. Можливо, ми ще зараз заберемо цей імбаланс і підемо вниз. Можливо, відразу підемо вниз. Ну, але шорт я не забираю. Я бачу зону, куди чітко він буде рухатися. Куди буде тягнути його по інерції, по такому серйозному шорту. Буде його тягнути ще. Буде тягнути. Руни. Я думала, що будемо вже нарешті від цієї лінії ми відбиватися. Але треба було, ну і фактично, якщо йому малювати якісь фігури, то можна би було розглядіти попередній раз, ну такий собі, але то на клин не змахує. Ось, а тут вже більше в нас на канал зараз похоже, на такий собі прапор. Та? Цю лінію ми пробили, до ордер-блоку не дійшли, дивіться, як хитро. Ось, а пішли вниз. Тобто не дали людям заробити тим, які від ордер-блоку торгують. Ну, далі в нас тут така собі сформувалася лінія підтримочки з трьох доторкань. Ну, наразі не туди і не сюди. Тут така собі проторговка. Може бути так, як і тут зараз, такий фрактал, та тут декілька разів було проторговано. Можливо, і тут буде зараз таке щось. Я руни лишаю не туди і не сюди. РНДР так само. Пішли ми вниз. Не змогли відбитися, відштовхнутися, а мусили пробити, тому що ну, такі в нас новини, так ринок в нас брив цього тижня. Давайте дивимося, що в нас тут по лініях. Ну, дивіться, виглядає на голову і плечі. Може, якраз спробуємо намалювати голову і плечі. Ну, але поки що то зарано ще говорити, нічого ще не сформовано. Дивимося, наблюдаємо. Думаю, що ще вниз він буде. Ця валютка буде йти до цих ліній, до цієї лінії підтримочки буде відштовхуватися з неї. Тобто РНДР мені більше наразі шортово виглядає на найближчі декілька днів, а далі побачимо. Сей забрав всю ліквідність. Дивіться, який тут пул ліквідності був, і він її одним махом і забрав. Фактично рух шортовий. Та, я тут йому так і малювала фактично. Просто я не знала, що він аж так зразу, відразу його зможуть пробити ту ліквідність, ну але бачите, ринок тому сприяв вчора. Ну, передбачити, що далі по сеї я не можу абсолютно. Далі вже нічого не можу я передбачити. Тут і нема за що зачіплятися дуже. Ті ривочки, що були, то не відторговані. Ну, наразі лишаємо то не сюди. JRT так само, похоже на як РНДР малює. Ні, чи як руни. Тоже щось таке, як типу, як голова і плечі там вимальовується. Побачимо, як він себе далі буде почувати. Бачите, не я чому йому зеленим прогнозувала? Тому що дуже браво, жваво він ішов на вихід з клину. Дуже і гарно би було, і то би пасувало йому. Ну, ці новини вони не дали цього зробити, і ми вернулися в цю зону. Ну, давайте дивимося, відбувся перелой. Мінімум 22,794, 22,775. 796, значить був перелой. Тобто, ну хоча там небагато, але досить сила в медведів є. Я йому наразі лишаю туди не сюди, тому що я думаю, що ще тут якісь проторговочки будуть. А далі, можливо, ну, фактично, навіть знаю, чи він ще буде спускатися, не повинні вже. Фактично, цей рівень такий потужний був, він до нього дійшов. Він від нього би міг відштовхувати вже по ідеї. Але давайте дочекаємося, коли це буде і як це буде. Наразі не туди і не сюди. EGLD. Бачите, я йому минулого разу казала, що лишаю шорт і навіть буду на ньому сидіти, тому що дуже вже красиво він повернувся за цим шортом і пішов, ну, пішов на підтвердження і ну, просто-напросто і дійшов рівно до цієї лінії, яку йому казала. Так що, люди добрі, хто заробив, скидайтеся на каву. Я жартую.
Ось. А далі? Дивимося і чекаємо. Далі би, по ідеї, мали би ми відштовхуватись від цієї лінії. І звідси вже він мені більше виглядає лунгово. Ось. Тому що тут є імбаланс не закритий, тут, ну і ще тут фактично ми не до цієї лінії не дійшли, від кібліта. Ні, знаєте, я йому лишу туди, не сюди. Так от зразу би лунгів я йому не пронозувала, ну то вже чуть-чуть лишилося, тут вже небагато. І навіть якщо буде шорт, далі ми вже дивимося на лунги, більше лунгів розглядаємо. Бо фактично вже все, що мали вони забрати, вони вже все забрали, все. Міна мені виглядала шортовим і стала. Ось ці зони мої, які ми відмічали, він позаполював. Ось, не дійшов до цієї ліквідності. Дивіться, давайте відмітимо ліквідність. Ось тут є ліквідність, багато її назбирано. Ось тут є ліквідності, багато назбирано. Сюди можуть пробувати ще протиснути. Можуть. Тому тут обережно зараз. Але оскільки вже і так багато забрали, то може і не зможуть. Тобто треба дивитися на настрої ринку. Але оці два, ці два поля ліквідності, що ще навіть до 50 центів можна би було його, сподіватися, до 50 центів. Тут ще імбаланс не проторгований. Він мені більше шортового зв'язку з цим виглядає. Я ще лишаю йому той шорт. Алго, так само забрали, так само я його в шорт прогнозувала. Ось, можна вже ту лінію підкоригувати. Ось тут ще є в нас ліквідність. Алго так само я лишаю в шорт. Я думаю, що такий, як рух зараз серйозний пішов. Ну, але дивіться, ще не було перелоя. Ні, я алго лишу не туди, не сюди. Тому що перелоя не було. Ось. Тут ще можуть його і витягнути. То таке. В залежності буде від людей. Орді. О! Добре, що я йому сказала туди, не сюди. Ну, фактично, ну що тут? Позаколював ще пару разів цю лінію. Можливо, він, якщо зараз буде другий рух, дивіться, якщо зараз буде другий імпульс, і знову ми полетимо, то можуть вони зараз вже на цьому другому імпульсі протискати і забирати. Ну дуже вже сильно тут такий пул ліквідності в них, такий вже соковитий, розумієте, такий вже. Ну будуть вони його забирати, будуть. Нікуди вони не дінуться. Дивіться, які тут шортисти. Він мені найбільше навіть на шорт виглядає. Просто вони от тут не змогли цього зробити. Але, це просто логіку включити, що не зможуть вони втриматися від такої спокуси. І куди ми будемо рухатися? Ось тут може бути затримочка, ось тут може бути затримочка. Ось цих два рівня я їх не виключаю. Я їх залишаю і дивимося. Значить, ААВЕ. ААВЕ вже все зробило, що мало зробити. До лінії оцієї підтримочки він дійшов, так? Ось. Але ще одна в нас тут лінія фактично є. Давайте я її як ліквідність відмічу. Ось тут вона. Можуть ще до цієї жовтенької ліквідності пробувати протискати. І тут імбаланс не проторгований. Можуть, якщо буде такий ринок шортовий, то можуть. Але фактично, перелою ще не було. Можуть захищати цей рівень, цей лой, бики. Тому я АВ так само лишаю туди, не сюди. Можуть схаменутися і сказати, нам цього достатньо, все, йдемо далі. Q&T пробила трикутник вниз. Тут утворила таку собі, знаєте, навіть можна сказати, подвійну вершину Q&T. Ось, але так, щоб сподіватися його сильного руху вниз, я б не стала. Забрали собі ліквідність, та й достатньо, я думаю. Тут воно і сильно і не відростало, Q&T. Ось, вони навіть умудрилися ось цю ліквідність забрати, бачите? Ось воно тут. Вони її закололи навіть. Сподіватися його вниз я б не стала. Я б його сподівалася вверх, я його лишаю туди, не сюди. Думаю, що вже нижче вони, може ще трішечки пропхають, якщо буде сильний другий імпульс шортовий. Може ще трішечки пропхають на середину імбаланса. Ну, вони вже це все зробили. Все. Далі можуть ще тут проторгувати трішечки і виростати. Флоу. Дивіться, флоу тут забрав трикутник. Давайте ми йому нормальну лінію трендову тепер намалюємо, як вона у нас лягає. Та, дивіться, скільки доторкань. Раз, два, три, чотири. Ну, тут два закола можна. Нічого, так лишити можна. Зараз він відштовхнувся від неї. Ось. І, в принципі, виглядає досить лунгово. Рівно відштовхнувся. А чи будемо пробувати, чи ні? Я далі лишаю туди, сюди. Дивимося, як він буде, як тут будуть відбуватися проторговочки. Якщо буде формуватися якась лунгова тенденція, формація, можна би було. Дивіться, як гарно. Потрійна вершина. Ось це потрійна вершина. Я не звертаю уваги, а тут звернула. Дуже красиво виглядає потрійна вершина. Ось вона якраз, так як і подвійна, потрійна, вона буває різна. Бувають вони ось такі однакові, бувають зростом наверх, а бувають ось такі зростом наниз. Тобто, якщо бачимо таку ситуацію, десь ось тут вже можна би було починати відкривати шорти. Та і дивіться, навіть якщо взяти по трикутнику,
то в нас тут є фактично прямий трикутник. Так само він свідчить про рух на низ. Не додивилася минулого разу я це, бачите, але ми рухалися ось тут. Ще не було такої сформованої чітко вершини, та? Щоб цю ситуацію я побачила. Ну, просто я вам говорю, що ви як трейдери, якщо таке бачите, от вже завернуло все, і тут тут так трикутник замикається, ясно, що десь ось тут вже можна би було розглядати шорти на вильоті зі стопами, малювати собі лінію, де він може затримуватися, цей інструмент, і все. І далі розглядати собі, що так, що таке. Наразі відштовхнувся від лінії, чекаємо, дивимося, що далі буде. Можна продовжити трикутник і дивитися, як він тут буде відторговувати і куди з нього вилітати. Ось так. Отже, друзі, тенденція зрозуміла, так? Вже перший був шортовий імпульс, і, можливо, він буде ще і другий. Можливо, такий солідний. А можливо, вже і скажуть, що достатньо. Бо багато вже я помітила криптовалют, які вже позабирали досить багато ліквідності, їм вже не треба. А є ще такі, які навіть не забирали. І ну, досить там настоялося, досить шортисти вже в очікуванні. Тобто ще можливий другий імпульс, та? Шортовий. Так що тут треба обережно. Багато вже валют дивляться на лонг. Ну і це напрошується, тому що глобально у нас лонговий рух. Ми в бичичому циклі знаходимося, але зараз така невизначеність. Деякі валютки можуть ще злітати, деякі вже можуть затримуватися і починати відростати. Тобто дивимося, придивляємося. Обережно торгуємо зі збереженням ризик-менеджменту, як завжди. Якщо ти ще не підписався на мій канал, то, будь ласка, підпишись, постав цьому відео лайк, дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Під цим відео залишую реферальні посилання, реєструйся на біржі Binance або Bybit. В кінці відео підказочки, як це зробити. Підписуйся на мої інші соцмережі, так само під цим відео є посиланнячка. Ну і я тобі кажу, до нових зустрічей. Па-па!